Доброго ранку всім. Після такого смачного сюжету смачні спортивні новини. Провідні українські футбольні клуби готуються до четвертого туру Ліги чемпіонів через матчі національної першості. У вівторок лідер УПЛ «Динамо Київ» прийме «Барселону», але спочатку в суботу проведе матч 10-го туру в Петровому проти «Інгульця», а «Шахтар» перед грою проти «Борусі» в середу зійдеться з Олександрією. А сьогодні 10-й тур відкриють у Львові «Рух» та «Маріуполь». Після суботніх поєдинків лідерів у неділю зіграють ще три матчі. Минай прийме «Дніпро-1», «Десна» – «Львів», а «Ворскла» – «Колос». Матч «Олімпік Заря» перенесений через спалах коронавірусу в донецькій команді. Сьогодні «Шахтар» очікує повернення зі збірних Хочелави та Соломона. Напередодні до тренувального процесу доєдналися всі українці, яких викликав до національної команди Андрій Шевченко. Усі їхні тести на коронавірус негативні. В тому числі у Кривцова та Мураєса, в яких швейцарці в день матчу виявили вірус і на підставі чого посадили всю збірну України на карантин. А грати поєдинок Ліги нації зі Швейцарією заборонили. Неприємно, звісно, що гра не состоялась. Зараз отодвинулось все от футбольного поля і будуть рішати результат матча в кабінетах. Я думаю, так не повинно бути в футболі. Посмотрим, яке приймуть рішення. Але наша збірна була готова грати, несмотря на те, що потеряли нового футболіста, було достатньо здорових людей. А напередодні «Шахтар» отримав більш приємні новини. Донечани стали срібним призером у номінації «Найкращий професіональний футбольний клуб». В першу чергу УЄФА відзначили гірників за проекти з масового футболу для інклюзивних дітей. Без нагород у перший день чемпіонату Європи з дзюдо стартувала українська команда у Чехії. Великі надії ми покладали на Георгія Зантараю, втім він не зміг пробитися навіть у втішний фінал, програвши своєму другому поєдинку категорії до 66 кілограмів. У другій сутичці цієї ж категорії програв ще один українець Богдан Ядов. На цій же стадії змагання у категорії 52 кілограми завершила змагання Анна Бородіна, яка поступилася майбутній бронзовій призерці Шарлін Ван Снінк з Бельгії. Найближче до нагороди у перший день був Артем Лесюк. Він вийшов у втішний фінал, де боровся за бронзу. Грека Саву Каракізіді він переміг, а ось у вирішальній сутичці за медаль поступився Франциско Гаррігосу. Іспанцеві вдалося покласти Лесюка на лопатки. Після двох поспіль поразок в українській хокейній лізі нарешті реабілітувався херсонський Дніпро. У Білій церкві він розгромив Білий Барс. Команди почали мляво, але всередині першого періоду влучний кидок Макарова пожвавив гру. Барси одразу ж кинулися відігруватися, втім відзначитися їм вдалося лише після третьої пропущеної шайби, на що гості відповіли ще чотирма голами ворота суперника. А остаточний рахунок 8-2 всередині третього періоду встановив Крисанов. В іншому матчі дебютанту ХЛ Маріуполь в овертаймі здобув домашню перемогу над крижаними вовками. Чайки всередині першого періоду відкрили рахунок, на що вовки відповіли миттєво пострілом Шабанова. На початку заключної 20-ти хвилинки господарі вже вели 3-1, але не змогли втримати атак суперника і пропустили двічі. Втім, в овертаймі влучний удар Цікало таки приніс Маріуполю звитягу 4-3. Грек Стефанос Циципас склав повноваження переможця підсумкового тенісного турніру ATP вже після групового етапу. У вирішальному матчі за вихід до плей-офф Циципас поступився іспанцеві Рафаелю Надалю. Друга ракетка світу в першому сеті переграв Стефаноса 6-4, але наступна партія з таким же рахунком була вже за греком. Втім, у вирішальному сеті Надаль віддав супернику лише два гейми – 6-4, 4-6, 6-2 на користь Рафа, який у півфіналі турніру зустрінеться з росіянином Даніїлом Медведєвим. А ось торішній фіналіст австрієць Домінік Тім путівку до плей-офф оформив ще після другого матчу. Тож в останній зустрічі поберіг сили і майже добровільно віддав перемогу Андрію Рубльову, який до цього програв обидва свої матчі. У першому сеті Тім взяв росіяна не лише два гейми, а в другій партії австрієць трохи активізувався, хоч це і не врятувало його від поразки. 2-6, 5-7 у півфіналі Тім зіграє з переможцем поєдинку Джокович-Звєрєв, які зустрінуться сьогодні. Тим часом ФІФА продовжує боротьбу за права жінок у футболі. Чергові плани функціонерів – зобов'язати усі професіональні команди надавати футболісткам обов'язкову декретну відпустку. Нині ці права врегульовані лише в особистих контрактах гравчинь, тоді як ФІФА хоче поширити ці закони на всі футбольні організації планети. За проєктом, футболістка має право на обов'язкову відпустку, пов'язану з вагітністю та пологами. При цьому вона продовжуватиме отримувати третину своєї зарплатні, а контракт з нею не може бути розірваний. Також футболістки повинні мати належну медичну та психологічну підтримку після повернення в команду з декрету. У ФІФА таку ініціативу вважають надважливою, адже нині права жінок у футболі регулюються тими ж законами, що і футболістів-чоловіків.